Децентралізація на Закарпатті активізувалася. Позитивний висновок про об'єднання отримала Городівська громада. Громада встигла провести сесію та навіть надіслати рішення до ЦВК. Більше того, визнано спроможною і скандальну Мукачівську ОТГ. В червні місяці ця постанова з'явилася. Зараз вони мають провести всі сесії, які б унормували ці всі. І по нашій інформації, найближчим часом буде, по-моєму, четверта сесія. На черзі перемовини щодо створення громади проводять Рахівська міська громада, Чинадіївська селищна, Ущорнянська селищна. Наступного тижня відбудеться обговорення щодо створення Хуської міської ОТГ. Крім того, наприкінці червня закінчився четвертий етап створення ЦНАПів. В області подали 8 заявок, а загалом по Україні – 179. Має бути відібрано десь 150. Тобто є велика новина, що ці 8 можуть бути в повному складі. Попри теперішні успіхи, за словами Олега Лукші, область втратила мільйони гривень. Зокрема, потенційні ОТГ не отримали землі сільськогосподарського призначення, що знаходиться поза населеними пунктами. Як приклад, землі сільськогосподарського призначення на Боржавських полонинах. Вони мали відійти, відповідно, Пилипецькій сільській раді, Воловецькій селищній раді, селищним радам Смолявського району. І я вас запевняю, при такій ситуації, відповідно, проект, такий скандальний проект вітроелектростанції був би просто неможливим. Щоб об'єднатися, ОТГ мають щонайбільше 3 місяці. На кінець жовтня призначено вибори до об'єднаних громад. В іншому випадку громади не будуть включені в бюджетний проект на наступний рік.